сьогодні у футбольному тижні. Житомиряни на вінницьких змаганнях. Або що є в нас, а чого нема в них і навпаки. Я можу так сказати, не благодаря, а будемо говорити, навіть вопреки. Ну, дуже складно було, щоб на протязі багатьох років у нас був старенький ЛАЗ, який виручав, і водителі мучились, і все остальное. Ну, таким способом вийшло, хоча там в своє время говорять, що це там губернатор нам подарив. Подарка нікого не було, але стечення обстоятельств, і слава Богу, що власті наші знайшли можливість, і ми приобрели автобус для наших дітей. В продовженні випуску футзал. Знову обласна суперліга. Тульчинський «Патріот» в драматичному двобої долає «Техноплюс». Ну, по-перше, я в принципі задоволений організацією гри. Дуже багато моментів, які ми з хлопцями замовлялись до гри, ми виконали, і це приємно. От сьогодні на полі була справді команда, всі били за результат як один. Я просто вклоняюсь сьогодні хлопцям. Ви розумієте, одна справа – мати склад команди, інша справа – за короткий час щось награти, щось відпрацювати і скористуватися на полі. Ну, можливо, часткова реалізація підвела. В принципі, будь трошечки краща реалізація, я думаю, що проблем кінцівки матча не було. Загалом, для нас сьогодні, в першу чергу, був результат. Чому? Тому що ми будуємо фактично команду. Да, ви бачите, що зібрані гравці, які в різний час захищали честь «Патріота». От, але я ж повторюю ще раз, що треба зробити команду. Це не так просто, от, але я бачу, що ми на правильному шляху. Традиційно в програмі огляд вищої ліги. Матч туру, сенсація туру та скандал туру. Ну так виходить, команда, що не входить в гру, перші минути, виходить, десь не сконцентрировані, потім зібраємося, граємо. І, як видно, виходить, але не завжди побіждаємо. Сьогодні не вистачило одної минути нам доіграти до перемоги. Ну, це футбол, тим він і інтересен. Як і повідомлялось раніше, після новорічних свят в обласному центрі під егідою міської футбольної федерації стартували дитячі міні-футбольні змагання. Учасників чимало, відтак усіх розподілили на 4 вікові групи. Серед претендентів на призові місця не лише команди з області, а й з сусідньої Житомирщини. До Вінниці щотижня приїжджають на власному автобусі. Ось вам і контрасти на місцях. Вінниця з Житомиром у нас завжди були відносини цікаві, браті. Соперники, всегда дерби, да. Вот. Плюс здесь много друзей, тренеров наших. Вот. Мы всегда с радостью приезжаем в этот город. Вот. Ну, сейчас каникулы. Дети отдыхают рядом. То есть в этом плане нам интересно сюда съездить. Тем более у нас по детям чемпионат города пока не проводится. Ну, ввиду того, что у нас зал один, вот, в этом плане нам сложнее. Вот. Узнали числа случайно и сразу 4 возраста согласились участвовать в соревновании. Это 2001 год, 2002, 2004, 2005. В первую очередь, что дает любая тренировка, не дает того, что есть спарринги, есть турниры, есть соревновательный процесс. Вот там дети больше всего получают навыков, больше всего адаптируются к дальнейшей жизни в футболе. Я могу так сказать, не благодаря, а будем говорить, даже вопреки. Ну, очень сложно было, потому что на протяжении многих лет у нас был старенький ЛАЗ, который выручал, и водители мучились, и все остальное. Ну, таким способом получилось, хотя там в своє время говорять, що це там губернатор нам подарив. Подарка нікого не було, але стечення обстоятельств, і слава Богу, що власті наші знайшли можливість, і ми приобрели автобус для наших дітей. Ну а продовжилась минула семиденка черговим туром у обласній суперлізі. У Вінниці в приміщенні СКА місцевий «Техноплюс» приймав тульчинський «Патріот». Практично гра звела дві рівноцінні команди. Однак пощастило взяти гору над суперником саме гостям з області. 7-6 виводять підопічних Чепернато на першу стрічку в турнірній таблиці. Ну і обійшлось, щоправда, і без нарікань на суддів. По-перше, я в принципі задоволений організацією гри. Дуже багато моментів, які ми з хлопцями замовлялись до гри, ми виконали, і це приємно.
От сьогодні на полі була справді команда, всі били за результат як один. Я просто вклоняюсь сьогодні хлопцям. Ви розумієте, одна справа – мати склад команди, інша справа – за короткий час щось награти, щось відпрацювати і скористуватися на полі. Ну, можливо, часткова реалізація підвела. В принципі, будь трошечки краща реалізація, я думаю, що проблем кінцівки матча не було. Загалом, для нас сьогодні, в першу чергу, був результат. Чому? Тому що ми будуємо фактично команду. Да, ви бачите, що зібрані гравці, які в різний час захищали честь патріота. От, але я ж повторюю ще раз, що треба зробити команду. Це не так просто, от, але я бачу, що ми на правильному шляху. Єдине моє рішення принципове, чому я завів команду в екстралігу, нас приваблює перший факт. Ми заборгували десь підсвідомо трошки своєму болівальнику. Форматом турніру дома-виїзд, ми радуємо нашим болівальникам, тішимо їх, він може прийти, насолодитися. Ви бачите, що прийшли всі гравці місцеві, у всіх сім'ї, друзі, які можуть продемонструвати свій клас на батьківщині, на своїй малій батьківщині. Мені приємно, що хлопці погодились з першого ж закнику, безкоштовно абсолютно, це правда. От. Тому заради наших болівальників ми просто даруємо їм це свято. Якби формат був чисто місцевий вінницький, я скажу відверто, команда в цьому турнірі не приймала участь. К сожалению, много не реализовали, очень много не реализовали моментов. Это, наверное, самое решающее было. Ну и очень неприятно проигрывать тогда, когда судьи откровенно подсуживают одной команде и гонят другую. Очень неприятно, когда есть человек с библяжа на земле, сбивает просто того, кто стоит рядом с ним ложа на земле, и при этом не дают шестой фол, потому что он шестой. И остальные думают, это только один момент. Не говоря уже о каких-то других очень серьезных, грубейших ошибках, которых априори просто нельзя было сделать необоснованно, не понимая, что это делается тогда. Сознательно делались ошибки раз за разом. З центрального матчу розпочався 9-й тур і у міській вишці. В ньому шпаги схрестили «Екодім» та «Епіцентр». Дербі колег переможця не виявило. Вперше точний підсумок матчу вгадав і славнозвісний футбольний ясновидець Андрій Сорокін. Фінальні 5-5 залишили неоднозначне враження від учасників згаданої дуелі. Залогом такого результату 5-5 – я скажу одно только, это наши судьи, прекрасные судьи, которые в вінницькому футболі самые сильнейшие, так вижу. Руденко так их не может поменять или не научить, я не понимаю, почему вообще пенсионеров ставят судей, который стоит метр от этого и не видит, от кого мяч уходит, зачем тогда таких людей ставить и судить такой матч. Не, конечно, мы обязательно там просмотрим и сообщим вам, какой момент был и какое время, это обязательно. Как обычно, все те же самые результаты, победы, только победы, как бы. Сегодня я так же само хочу как бы поблагодарить команду «Эпицентр», хорошая команда, боевая. Ну и в основном победила действительно дружба сегодня. Лично у меня нет таких сильных нареканий. Понятно, что были какие-то ошибки, но это тоже люди могут ошибаться. А так, как бы, достойная игра была, по мне даже ничейная. Где-то у них было больше шансов, где-то у нас было тоже моменты хорошие. Тут не может быть сильных проблем с судьям, должна быть квалификация какая-то или какие-то эти, я не знаю. Судили, у меня перед игрой была установка не проиграть. В принципе, ребята справились с установкой, не проиграли, сыграли ничейный результат. Были моменты, чтобы выиграть. Есть еще шансы и у нас, и у них. По мне, как бы, Экодом сильная команда, достойно бороться за призовые места. Много обновилось людей, хороший коллектив. Хорошо ведут игру, но мы тоже будем бороться. У нас не хватало троих человек, лидеров. Это и Курдыбаха Володя, и Рома Гречнюк, и Андрей Киструга травмированные. А так, как бы, достойная была игра. Всем спасибо за игру. Прогнозовано завершився і поєдинок між «Енергетиком» та «Батерфляєм». Останні дещо збавили обертів у поточному чемпіонаті. Натомість чинний володар трофею здобув третю перемогу поспіль з однаковими для себе 6-0. Та, ну, я, если честно, я не люблю эти разговоры, когда говорят такое. На нас настраивается каждая команда. И вы видите, ну, я могу сказать, что нам где-то, может, и везет. Первый тайм мы все свои игры, я так сидел, думал, заканчивали 1-0, ну, в один мяч. И у команды соперников тоже есть хорошие моменты, просто, ну, не знаю, наверное, не получается им забить. Как у нас сложится дальше, я не знаю, но знаю, что с каждой игрой будет все тяжелее и тяжелее.
потому что уже финишная прямая, остается там 4 игры, и все 4 игры с хорошими соперниками. Я думаю, сейчас они на после выходных, так званых, наберут форму, и думаю, каждая минута будет борьба на футбольном поле, поэтому я не загадываю. Я не люблю много людей, которые говорят, что да там вы на голову сильнее и так далее, но я считаю, что ну как минимум 3 команды могут бороться за первое место. Игра сложилась напряженная. Первый тайм были качели туда-сюда. Мы не забили много, они не забили пару моментов. Ну, я не знаю, может, немножко класс завершения атак сыграл роль. Мы забили там 50% тех моментов, которые у нас были, и выиграли. Во втором тайме уже пошла суматоха, крики, свистки непонятные. Ну, скажу честно, ну, со стороны виднее, я игрок, я был на футбольном поле, я не могу сказать про судейство, не могу сказать там по поводу всяких, это эмоции. Ребята, думаю, все понимают, и как оно будет дальше, посмотрим. Незавершеною залишилася гра за участю Яскою Техноплюсу. В результаті суперечливого епізоду зі взяттям воріт представники перших вирішили залишити майданчик. Рішення щодо ухвалення підсумкового результату матчу розглядатимуть в ході засідання КДК. За офіційною ж інформацією, згадана ситуація привернула увагу столичних керівників Загальнодержавної футзальної асоціації. Як стало відомо у п'ятницю, її представники прибудуть до Вінниці, аби проаналізувати те, що відбулося, і врешті ухвалити об'єктивне рішення. І ще одну не менш драматичну нічию зафіксували і в протистоянні Бліку та ДФС. Леву частину ігрового часу зелено-білим доводилось відіграватись. Однак наприкінці зустрічі вони спромоглись вийти вперед з мінімальною перевагою. Зрештою, втримати її не судилося. Через порушень правил пропустили зманого пенальті. У підсумку 6-6. Результат цілком прийнятний для Бліку, що додає по грі. І неприйнятний для податківців, що все ж таки мають шанси вирішувати серйозні турнірні завдання. Ну, так получается, команда еще не входит в игру, первые минуты, получается, где-то не сконцентрированы, потом собираемся, играем, и, как видно, получается, но не всегда побеждаем. Сегодня не хватило одной минуты нам доиграть до победы, ну, это футбол, тем он и интересен. Ну, блин, хорошая команда, хорошо комплектованная, и, как мы видели по сегодняшней игре, она играет до последней секунды, и сегодня они были вознаграждены своей борьбой до последней секунды. Вырвали ничего. Ну, я хочу сказать, что мы сейчас как бы набираем нашу игру. У нас получается лучше. Мы заявили еще между сезонами новых игроков, усилили состав. И я думаю, что впереди нас ждут еще много побед. А сегодня мы играли против сильной команды. И это была боевая ничья. У нас был шанс победить, но также был шанс проиграть. И я считаю, что ничья – это все же заслуженный результат этой игры. Будем дальше стараться. У нас впереди еще есть сильная команда. Это команда против команды Яска. Мы будем играть против команды Техноплюс. Но все же будем настраиваться на победу, будем давать им бой. Я думаю, что если мы соберемся, если каждый игрок будет вылаживаться на все 100, мы можем победить и пройти любую команду. Ну і дві перемоги наступного ігрового дня вибрав вапнярський «Сатурн». Як то кажуть, не пішло у матчі проти нього у вінницького «Батерфляю», який поступився 8-4. Так само не помстились за земляків і представники команди «Поділля». Вони отримали у свої ворота 2 сухих м'ячі. Вапнярка не удивила. Мы играли намного лучше. Два раза было больше моментов, чем у Вапнярки. Ну, просто удача улыбнулась больше команде «Сатурн» Вапнярка. Нет, так никто не говорит. Эта команда всегда была хорошей. И в большом футболе, и в футзале. Каждый год они играют стабильно, ровно, хорошо. А у нас было много моментов, но где-то удача отвернулась от нас. Ну, сделаем сегодня шаг назад, для того, чтобы сделать 2-3 следующие игры вперед. Мы каждая игра играем нам только на победу, я не думаю. Я думаю, что следующие игры будем выигрывать, хорошо играть. Влаштувалися на боротьбу, хлопці проявили характер. Враховуючи те, що грали без замін, в першу чергу хочу подякувати всім, що проявили
стійкість, витримали, дограли до кінця. В першу чергу налаштувалися на боротьбу, не можу сказати. Певно, що пауза ця дала. Ми не грали 3 тури, в нас була певна пауза. Наверно, заскучали за футболом. Поглянемо на турнірну таблицю. Єодноосібно зі 100% показником продовжує очолювати «Енергетик». Команда «Кімберлі» друга, а замикає по показникам чільну трійку «Яско». Зрештою, можемо з високою ймовірністю припустити, що ще 6 колективів слідом аналогічно претендують на місце на призовому п'єдесталі.